Біохімічний аналіз крові – це популярне дослідження у ветеринарній медицині, за допомогою якого ми можемо дізнатися, як працюють органи, системи та організм вихованця в цілому. Діагнозу ультразвукової діагностики та рентгену часто недостатньо, так як вони показують зміну морфології внутрішніх органів кота та собаки, збільшення-зменшення розміру, наявність утворень, зміна структури. Відсутність морфологічних змін органу не дає гарантії його нормального функціонування. Результати ж біохімічного аналізу крові показують ветеринарному лікарю розгорнуту картину функціонування печінки, нирок, підшлункової залози та допомагають виявити приховані патології організму кота та собачки ще до появи клінічних ознак. В умовах лабораторій клініки веддопомоги є можливість досліджувати такі біохімічні показники крові – креатинін, сечовина, АСТ, АЛТ, глюкоза, загальний білок та білірубін, кальцій, калій, фосфор, лужна фосфатаза та альбумін. Дослідження крові проводиться наче серце.